Апельсиновий кекс, апельсиновий манник, називаю його по-різному, проте смакує він завжди однаково. І погляньте, оце солодке диво без жодного яйця та молочних продуктів. Вологий та насичений настільки, що з'ївши шматочок, ти відчуєш райську насолоду. З вами кухня як релакс ділиться ще одним смачним та перевіреним рецептом. Для цього кексу підійде як і пакетований апельсиновий сік, так і апельсиновий фреш. Проте структура тіста з купованим соком більш однорідна. Та й апельсиновий фреш в цьому рецепті ми також використаємо. Дуже смакує в кексі курага, хоча, звичайно, можете замінити її родзинками. Для початку натремо цедру. Нам потрібна цедра з цілого апельсина. Манку змішуємо з цукром. Та ретельно втираємо сюди цедру апельсина. Вливаємо сік та олію і починаємо об'єднувати всі інгредієнти в одну однорідну масу. Олія спочатку погано піддається, не хоче дружити, але потім, коли манка буде набухати, олія вся змішається з тістом. Відставляємо тісто, аби манка набухла. На декілька хвилин заливаємо окропом промиту курагу. Тоді воду потрібно буде злити, обсушити рушником та подрібнити. Додаємо пів столової ложки борошна і вимішуємо. Так курага рівномірно розподілиться по тісті. До борошна додаємо сіль, в манку, яка чудово набухла, додаємо соду, розпушувач. До речі, гасити соду не варто, це зробить апельсиновий сік. І змішуємо масу з борошном. Спочатку додаємо більшу половину борошна, вимішуємо і вже тоді висипаємо те борошно, яке залишилося. Я завжди стараюся показати вам, якої консистенції має бути тісто. Саме такої густини. Додаємо курагу і ще раз гарно перемішуємо. Викладаємо тісто на змащену маслом і посипану манкою форму. Ущільнюємо, адже тісто дещо густовате, та ретельно розрівнюємо. Випікати будемо в розігрітій до 180 градусів духовці 45 хвилин. Поки кекс печеться, приготуємо сироп, яким потім будемо його просочувати. Вичавлюю сік з апельсина, в якого ми забрали цедру.
Додаю 1,5 столові ложки цукру. Цей крок ви можете упустити, якщо ви не любите надто солодку випічку. І вливаю ще 100 мл соку з пакета. Кекс готовий. Потрібно, щоб він ідеально просочився. Тож, зубочисткою проколюємо товсту, смачну рум'яну скоринку. І починаємо релаксувати. Залишаємо на півгодини в формі, аби кекс повністю ввібрав в себе сироп. Тепер я зроблю так, як роблю, коли готую східний манник ревані. Зверху змащую густим медовим сиропом. Та посипаю кокосовою стружкою. Особливість цього кексу не лише в тому, що він хоч і пісний, проте дуже смачний, а й в тому, що він довго не черствіє. Тож сміливо печіть цей кекс не лише в час посту, а й в звичайний будень чи свято. Повірте, цей кекс дуже смачний. Кухня як релакс завжди з нетерпінням чекає ваших коментарів. Безмежно вдячна за ваші вподобайки, поширення. До нових зустрічей на моєму каналі.